У Черкасах через безгрошів'я може зупинитись робота комунального тролейбусного парку. Підприємство ще на початку року не отримало з міського бюджету повного фінансування і тепер не може розрахуватись за спожиту електроенергію. Єдина надія транспортників була на останню сесію міської ради, та депутати за перерозподіл коштів підприємству так і не проголосували. Тільки сидячі місця і наявність масок. Ще з весни черкаські тролейбуси їздять напівпорожні. Пасажири здебільшого пенсіонери та пільговики. Для пані Марії, приміром, це єдиний доступний вид транспорту. Маршрутка – це для мене розкіш. Я не можу собі дозволити їздити на маршрутці. А зараз тролейбус, я подивилася по графіку, що повинен бути зараз. Та вже в грудні в Черкасах тролейбуси взагалі можуть не вийти на маршрути. Через перевезення пільговиків комунальний електротранс повністю залежний від дотацій з міського бюджету. На початку року підприємство з необхідних 102 мільйонів гривень фінансування отримало лише 86. Щоб розрахуватися за електроенергію, тролейбусному парку вже не вистачає 3 мільйонів. І взяти їх підприємству просто ніде. З невідомих причин ситуацію керівництво Черкаси «Електротранс» коментувати нам відмовилось. Проте минулого тижня колектив підприємства відкрито заявив про проблему на останній сесії депутатів минулого скликання. Щоправда, за рішення виділити необхідну тролейбусному парку суму обранці так і не проголосували. Якщо цих грошей не буде, кажуть у профільному департаменті, підприємство не зможе розрахуватись за електроенергію для мережі. Тоді тролейбусний рух у місті просто зупиниться. Щоб цього не сталося, розглядають ще один варіант – перерозподілити кошти на електроенергію із зарплатного фонду. Це сума, яка не вистачить на зарплату за грудень. Пропозицію на сесію департамент надасть. Тобто всередині департаменту, я думаю, що знайдуть 3 мільйони, але для цього потрібно рішення сесії. Остання надія тролейбусників – увійти в грудень без боргів і зі збереженими зарплатами. Це завдання наступної сесії міськради. Завтра на її засідання вже прийдуть депутати нової каденції. На підприємстві сподіваються, що цього разу обранці їх почують. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини. Телеканал «Інтер». Черкаси.